В Україні планують запустити у тестовому режимі нові правила оцінювання інструкторів автошкіл. Якщо понад 50% учнів від інструктора не складуть іспити, то він повинен перенавчатися і підтверджувати свій атестат. Причина таких нововведень, зокрема, те, що більшість автомобілістів не знають елементарних правил дорожнього руху. Про найпоширеніші помилки, яких допускають тернопільські водії, розкаже інструктор з водіння, засновник школи кермувального мистецтва «Драйв-експерт» Микола Шмигельський. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас в студії. І знаєте, от насамперед хочеться запитатися, от мистецтво гарно кермувати – це насамперед технологія самого інструктора чи заслуга, можливо, вже і учня? Добрий ранок. Ну, перш за все, не Микола, а Міша. Михайло, як це? Так. Ну, взагалі-то це обоюдна справа, тому що інструктор, він задає тільки напрямок розвитку, а вже зусилля мусить докладати учень. І коли є співпраця між ними обома, то буде хороший результат. Яким чином обрати для себе хорошого інструктора? Як розгледіти в ньому грамотного так інструктора, який зможе навчити вас водіння? Ну, це не так просто, це як вийти заміж за хорошого чоловіка. Спочатку все може бути дуже гарно. Ну, взагалі, які параметри? Вже під процесі навчання, до навчання, ну, хіба відгуки. Але в процесі навчання, якщо, наприклад, інструктор сам не знає, чому ви помиляєтеся, які помилки у вас виникають, яка їхня причина виникнення, то швидше за все, що він не зможе вас і навчити добре. Інструктор має для себе знати чітку причину, чому не виходить, яка причина, пояснити це і поставити конкретні цілі, поставити для їх досягнення. Якщо цього немає, то все буде абстрактно, незрозуміло, і час йде, а толку мало. Ось ви згадали про час, то все-таки це довга наука, потужна, яку потрібно там систематично так підтримувати ці знання, чи все-таки можна там, я знаю, за тиждень навчитися, за місяць? Все залежить від того, яку планку ми перед собою ставимо. Але базові навики, щоб можна було самостійно виїхати на дорогу і більш-менш безпечно, тому що особливо пішоходам треба розуміти, що водіїв дуже багато виїжджає, початківців, і ніхто ніколи там не робить спеціальної аварії. Це завжди наслідок помилки. Десь відійшов в сторону, яке питання було? Яким чином? Я сама вже забула. Пане Михайле, ну дивіться, я, наприклад, як був, навчався в автошколі, от місяць, ні, більше місяця я проходив навчання в цій автошколі. До того мав якісь певні навики, але все одно, навчившися вже з інструктором, я їздив, і все одно, що боявся виїжджати в місто, тобто десь там по селі ще їздив. Тобто навіть якщо ти вже вивчив, так, вивчив технології машини, ти вже вмієш самостійно їздити на машині, все одно десь в тебе ще є така властивість, щоб виїжджати самостійно. Тому все питання часу і досвіду. От більше ти собі поїздиш тако, там, от, наприклад, я з Чернихівців, потім поїхав собі в Збараж, в більше місто, і так поступово збільшуєш собі міста. Ну, або так, або зразу можна їздити тако по місту. Наприклад, у мене мій колега говорив, наприклад, якщо я закінчив автошколу, після того я старався їздити ввечері, бо тоді менше машин. І вже також собі тако поступово їздив там зранку вже і навіть годину пік. Хочу вас ще запитати, наші чиновники зараз думають над таким нововведенням, щоб скасувати червоне світло. Можливо, ви чули. От, що ви думаєте стосовно цього? Адже кажуть, що не червоне, перепрошую, а жовте. Бо кажуть, через жовте світло якраз і стаються аварії. Вони хочуть лише, щоб було зелене і червоне. Що ви думаєте стосовно цього? Ти маєш на увазі на світлофорі? Я думаю, що це не вирішить. Не на машині. Я думаю, що це не вирішить ситуації, на мою думку, тому що так само, як проїжджають на жовте, будуть так само проїжджати на червоне, яке вже включиться. То треба завчасно знижувати швидкість, це треба вчити з самого початку. Бо коли ми спішимо весь час і привикли весь час встигати, то це мислення саме вже провокує чи то на жовте, чи на червоне будуть водії. Тобто нічого не зміниться, навіть якщо... На мою думку, так. Я задав, що питала Мирослава. Я того так і довго говорив, що ви собі згадали. Так, чи довго вчитися? Як же я вже сказав,
залежить від поставленої планки. Наприклад, я досі вчуся, хоча 20-річний, більше як 20 років, що я вже їжджу, але продовжую вчитися. Але за місяць, ви запитали, чи за місяць реально навчитися? Реально, щоб їздити самостійно по місту і більш-менш безпечно їздити так. В школі кермувального мистецтва 10 уроків достатньо, щоб вже їздити за ньому ходом по зеркалах, паркуватися. Це не реклама, я просто вже так говорю. Паркуватися, паралельна парковка, звичайно, обгони. До речі, коли в автошколах навчають, то вони мусять вчити згідно затвердженої програми, що не більше там 40 кілометрів, здається, на годину їхати. На жаль, учень, який закінчує автошколу, при такому навчанні виїжджає в потік машин. Ну, він не може їхати 40 км на годину, 60. Він їде під 30, того що наші машини не стягують. І це створює аварійну ситуацію. А коли треба обігнати, їхати швидше, просто відсутнє бачення, немає далекоглядності, немає стратегії. І далі вчить життя. Ну, як показує досвід, життя вчить, на жаль, дуже дорого. Okay. І щось треба з тою програмою робити. І варто тобто переглянути. Ви не задоволені цією? Дивіться, мої учні, я спеціально їх вчу їхати швидко, для того, щоб створити мотивацію для далекоглядності. А наскільки швидко? З'являється стратегія, в рамках правил дорожнього руху. З'являється не 40 км на годину, з'являється стратегія, що треба робити, і тоді учень починає керувати сам. А якщо він від'їзд автошколу на рівні вказівок інструктора вліво, вправо, газ, тормоз, йому дали права, ситуацію, він не зможе їздити потім. Він, у нього немає стратегії бачення ситуації. А що найважче дається учням під час навчання в автошколі? Скажу так, що кожен наступний етап, крок вперед, він є важким, незнайомим. Наприклад, якщо говорити про навчання за тим способом, за яким я навчаю, перший урок – це швидкісна техніка руління і правильна посадка. Правильна посадка допомагає задіювати вестибулярний апарат, це сприяє динамічному відчуттю динамічних сил. А техніка руління швидкісна, вона допомагає швидко виправити помилки, які обов'язково будуть. Наступний етап – це точність руління. Вчимося маневрувати спочатку на майданчику між конусами пластмасовими. І завдяки правильно поставленому погляду вчимося їхати по оптимальній траєкторії. І тоді немає помилок, не треба вже швидко виправляти помилки. Але поки немає точності, її треба виправляти, і для того треба швидкість руління. Коли учень закінчує автошколу, їде через горбатий міст, він не вміє швидко крутити, він не вміє правильно дивитися, робить помилку, все, колапс настає, їх треба виходити з машини і плакати. А хочеться вас ще запитати, якими правилами дорожнього руху тернопільський водій найбільше нехтують? Я не можу сказати, бо це питання може до тих, хто володіє статистикою, може поліція. Але багато речей, що я помітив... Можливо, стосовно своїх учнів. Особливості тернополян, я скажу так. В тому числі учнів. Але ні, я вже підтягую. Я вже їх навчив, вони вже знають, як краще. Треба завжди вчитися. Але я хочу сказати, наприклад, наші кольця. Розміток немає і нарідко можуть з крайньої правої полоси їхати, бо не знають, які смуги, і зв'язати, і їхати як завгодно. І це є. Деколи буває таке, що ти повертаєш перед кольцом направо, маєш свою смугу руху, а з кольця хтось з'їде, ріже тебе, в твою полосу в'їжджає, бо він думає, що він з кольця, ти маєш його пропустити і сигналить. Але так практика показує, що бібікає найбільше той, хто ще сам не вміє їздити. Бо хто добре їздить, йому бібіки не треба. Ось напередодні, як ми з вами домовлялися про розмову, ви побічно згадали про стосунки водіїв і пішоходів. Наскільки вони хороші в Тернополі? Це два різні світи, тому що якщо водій ще розуміє пішохода, він ходить пішки, то пішохід водія, який не їздить, зазвичай не розуміє. І ніколи не буває аварії, що от водій винен, а пішохід ні. Пішохід, як зробив крок на дорогу, він що, не повинен подивитися? Автобуса легше помітити, ніж пішохода за слупом, правда ж? І тому, звичайно, що юридично зазвичай робиться винен водій. Але, на жаль, культура пішоходів бажає кращого, і це треба навчати вже зі школи. Ось ви згадали про пішоходів, а стосовно інших учасників дорожнього руху, велосипедисти, мотоциклісти? На жаль, тяжко і велосипедистам їздити, і водіям з тими велосипедистами тяжко, бо рух для них не організований. І вони створюють перешкоду. Сам велосипедист мало місця займає, але щоб його безпечно об'їхати, треба займати інший ряд. Велосипедна доріжка би це виправляла.
Якщо десь на трасі, де навіть обочини нормально немає, велосипедист мусить стрибати, їде вантажівка, дві вантажівки розминаються. Ну, тяжко їм. Я роз'їхав, то я зрозумів, ні, я не буду їсти, це небезпечно дуже. Угу. От, стосовно велосипедистів. На рахунок мотоциклів, їжу сам мотоциклом, навчаю також на мотоциклі. І теж два трохи різні світи, тому що мотоцикли люблять швидко їздити. Угу. Так, вони мотоцикли їздять швидко. І коли водій виїжджає, відпускає щеплення, особливо початківець, подивився, немає нікого, повертає, виїжджає, а то нема нікого вже тут. Угу. От, і мотоцикліст він повинен розуміти, що телепортацію можна не вірити, але вона є, і треба враховувати, що хтось виїжджає, і він просто може тебе не бачити. Ну, це комплексна проблема, знову ж таки, навчання вже в автошколі мотоциклістів, і навіть в автошколі треба розказувати, що є така небезпека. Угу. Що ми дивимося, ніби нема, виїжджаємо, треба кілька разів подивитися на кольцо, на перехрестя. Друзі, ми нагадуємо про те, що працюємо у прямому ефірі. Отож, якщо у вас виникатимуть якісь запитання до нашого гостя, то обов'язково телефонуйте. Я ще хотіла з'ясувати стосовно того, чи все-таки настільки важлива теорія. Тому що дехто переконаний, що ну, я вмію водити і мені не потрібно вчити всі ці правила і так далі. Угу. Машина їде, та й добре. Так. Ну, взагалі, впевненість добре, але якщо так говорити, це свідчить про самовпевненість, угу. Тому що теоретична база мусить бути, там, то саме світло, перехрестя. Ми можемо вміти з татом поїздили по Києву, по Тернополі, а в'їжджаємо в Київ, а там все зовсім інше може здаватися. І правила обов'язково треба знати. Досвід, само собою, але правила треба знати. Угу. Ось я ще хотіла з'ясувати сьогодні, якщо ми вже говоримо про інструкторів, про те, що буде переоцінка, так, якщо 50% їхніх учнів не складуть іспити. Що найважче в роботі інструктора з водіння? Найважче в роботі інструктора? Можливо, там їздити з дівчатами, можливо, навпаки, дуже добре їздити з дівчатами. Я не знаю, я свою роботу люблю і, в принципі, весь процес, він є непростий, але я не можу сказати, що щось є найважче. Перші моменти, коли даєш, ну, наприклад, їхати по зеркалах між перешкодами, так? Особливо жінок в голові закручується, як їхати туди і крутити. Чомусь хочеться навпаки це робити жінкам, я не розумію чому, ну не тільки жінкам. От. І спочатку це складно, потім з'являється розуміння, а потім вже рефлекси формуємо. Так само в будь-який момент привикла дивитися сюди під ніс. Кажу, ні, тисніть на газ, дивіться туди. Ні, я ж не можу, бо ж тут ямка. Ну, поки ти ямку минаєш, ти не бачиш, ти на зустрічну виїжджаєш, а та машина їде. Треба бачити все в комплексі. І треба важко переламати ті шаблони, які вже сформовані в учня, щоб він почав мислити і дивитися по-новому. Але, до речі, про дівчата. От їздив з тою прекрасною дівчиною, ну, просто вона краще водить, ніж чоловіки, справді. Тому не можна говорити про те, що жінки гірше водяться. Можуть лише й краще. Пане Михайло, ось дорожні знаки, вони постійно змінюються, так? Є якісь нововведення. Що найважче в тому, аби їх вивчити? Найважче, щоб вивчити? Так. Та нічого важкого немає. Чи якщо хтось не вивчив, то далі вже є поліція, дорожня патрульна, вони навчать. Це найефективніший спосіб навчання. Пане Михайло, ми вам хочемо подякувати за те, що завітали до нас в студію, за те, що розповіли про роботу інструкторів, за те, що розповіли про те, що найважче для саме любителів транспорту, саме для ваших учнів, але ви все-таки от втілили ту мотивацію для них, що нема нічого, в принципі, страшного в тому, щоб їздити. Просто головне знати правила дорожнього руху і все, і вчитися, і тоді все буде. Я би сказав так, їздити – це просто. Так. Але там є пару нюансів, які треба вивчити. Дякую.